Протягом останнього десятиріччя епідемічна ситуація з туберкульозу в Україні значно погіршилася. Ця соціально небезпечна інфекційна хвороба стала проблемою для багатьох країн світу, але найгостріше постала в країнах Східної Європи та країнах, що розвиваються. Щороку у світі виявляють від 7 до 10 мільйонів осіб, які захворіли вперше на туберкульоз, а помирають від нього майже 3 мільйони чоловік. Загальна кількість хворих становить 50-60 мільйонів. У місті Хмельницький за минулий рік було взято на облік вперше виявлених 137 хворих. У порівнянні із 2010 роком цей показник збільшився, цифра становила 129 людей. Показник свідчить про те, що туберкульоз існує і велика кількість виявлених буде сприяти зменшенню ризику зараження оточуючих людей, які були в контакті з цими людьми. Лікування туберкульозу є досить довготривалим та дороговартісним. Хворіють в основному люди працездатного віку. Хоча не поодинокими є випадки виявлення цієї хвороби і у дітей. Лікарі не втомлюються повторювати, що своєчасна діагностика хвороби – запорука успішного її лікування. В групу ризику, в першу чергу, потрапляють мігранти. Люди, які приїжджають з місця на місце. Люди, які не мають постійного місця для проживання. Люди, які довго і часто хворіють. Люди, які кашлюють на протязі 2-3 неділь і не звертаються по допомогу до лікаря. Люди, які хворіють на виразкову хворобу шлунку. Люди, які хворіють на інші неспецифічні захворювання легень. Бронхіти різної природи. До груп ризику відносяться соціально незахищені верстви населення. Сьогодні для лікування туберкульозних хворих всі препарати закуповуються за державні кошти. Крім того, нещодавно для потреб хворих Хмельницького міського протитуберкульозного диспансеру був придбаний рентген-апарат італійського виробництва вартістю понад 1 мільйон гривень. Старий експлуатувався з 88-го року, хоча термін його використання був лише 8 років. Варто відзначити, що захворюваність на туберкульоз у Європі в 5-6 разів нижча, ніж в Україні. Лікарі зауважують низьку обізнаність населення нашої країни щодо цієї хвороби. Тож це стає чи не основним фактором пізнього виявлення захворювання. Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП-новини.